Змагання проходять одночасно у трьох містах. Окрім Запоріжжя, це Кривий Ріг і Маріуполь. Саме в останньому працював Володимир Бойко. На відкритті турніру його пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Вадим Семенович – це був легенда української металургії, який також був неравнодушен к спорту, який общался наравне и с обычными металлургами, сталеварами, с президентами. Это тот человек, которых сейчас, наверное, не хватает нам в стране. Участники турниру змагаются у баскетболе, мини-футболе и волейболе. З трьох міст до фінального етапу потрапляють переможці кожного виду спорту. У волейболі одним з лідерів є команда «Запоріжсталі». У перший день господарі майданчика здобули дві перемоги і завтра зустрінуться з колективом Дніпродзержинського коксохімічного заводу. Такі змагання дають робочим можливість поучаствовать, показати свою способності в цьому виді спорту. І ми приветствуем такі соревнования, которые проводят Holding MedInvest, и которые люди, которые работают в этом году, как бы общаются между собой. Это дает им и здоровье, и надежду, что настанет наконец-то мир в нашей стране. Претендує на вихід до фіналу і міні-футбольна команда «Запоріжсталі», але тут у неї дуже потужний конкурент – колектив Авдіївського коксохімічного заводу. Граємо вже не перший рік в спартакіадах, видно, що хлопці заводські стараються. Ну, це велика похвала, коли люди ще помимо роботи зв'язують спорт, готуються. К сожалению, така ситуація у нас в місті сложилась, що готуватися у нас не виходить, а вверху на тренування починаю стріляти, розбігаємося. Ну, по великому рахунку, ніяк не готувалися. Тільки своїми силами, в цехах і так далі. Зустріч запоріжсталівців і гравців з Авдіївки стала найбільш напруженою і важливою у турнірному значенні. Тут було все – голи, незабитий 10-метровий, вилучення. В результаті – бойова нічия 1-1. Перемозі господарів завадили кілька факторів. В першу чергу – суперник, хороша команда, яка, я думаю, грає вже давно за собою. Нам не вистачило немножко, я думаю, хладнокровності впереді. Були моменти, в яких можна було вирішити ісход матчу. А так, хлопці віддавались повністю. Кожен, я думаю, віддав все, що мог. Цей турнір лише перший з багатьох запланованих холдингом заходів до Дня Металурга. Цим турніром ми починаємо серію мероприятий, посвящених нашому професійному празднику, який буде буквально через 2 тижні Дню Металурга. І ми сподіваємося, що цей турнір дасть такой заряд энергии, бодрости, надежды наших трудящихся. Дмитро Непомящий, Андрій Снісаренко, Костянтин Параскевич, ТВ5.